Ситуація в області залишається контрольованою та стабільною, повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на брифінгу. Правоохоронці проводять заходи для забезпечення безпеки, працюють у посиленому режимі. Загалом ситуація без змін. Також фіксують нову хвилю переселенців до Закарпатської області. Наш край якісно вирішує питання комфортного перебування тимчасових гостей. Постає питання щодо подальших дій влади. Обговорили питання фінансування та залучення переселенців до волонтерської діяльності. Також ми розглядаємо питання облікування цих громадян, тому що дуже важко на сьогоднішній день контролювати ті потоки, які йдуть, потоки переселенців, які йдуть на територію області, так як дехто приїжджає, не реєструється, і дехто з них виїжджає за межі України. Планують організувати роботу місцевого самоврядування таким чином, щоб усі вимушені переселенці пройшли реєстрацію та вказали свої професійні навики. Для того, щоб у нас створилася певна база, і ми будемо працювати над тим, щоб забезпечити їх роботою по мірі можливості. Ми розуміємо, є категорія більш забезпечених людей, які не перебувають на території України, то, можливо, їм така наразі допомога не потрібна. Але в той же час є категорія людей, які під час бомбардування схопили в руки те, що було, своїх діточок і поїхали на Закарпаття. Особливо, в першу чергу, ми виділяємо категорію багатодітних сімей, де 3 і більше дітей. Обговорили і регулярну гуманітарну допомогу із наших країн, зокрема гуманітарний хаб на базі заводу «Єврокар». Туди привозять допомогу з інших країн, сортують та відправляють у ті міста, де найскладніша ситуація. Створюємо зараз на базі цього хабу саме аптечно-медичний напрямок, який буде сортувати медикаменти і відповідно по запитам також їх буде відправляти. Непроста робота в зв'язку з тим, що ми не маємо якихось там попередніх домовленостей, договорів про те, що ми будемо отримувати ту чи іншу категорію товарів. Ми отримуємо все, що нам дають. Представники ООН ведуть переговори з керівництвом Єврокару. Для нас це дуже важливо, щоб міжнародне суспільство бачило, що у нас вся гуманітарна допомога, яка заїжджає на територію області, вона потрапляє до нужденних людей, на ті території, де це потрібно. І є чіткий контроль, є всюди камери, і ми знаємо, що воно відправляється. Є нові нормативні акти в Державній митниці та прикордонній службі. Відтепер ОВА не можуть здійснювати контроль або впливати на увезення гуманітарної допомоги. Щодо громадян 18-60, які хочуть покинути територію області, чоловіків призовного віку, які їдуть за гуманітарною допомогою, також визначений порядок. Адміністрація Державної прикордонної служби здійснює вивчення матеріалів, які подаються, і приймає рішення щодо випуску даних громадян. Віктор Микита звертає увагу на ситуацію з пожежною безпекою. Так як немає дощів, є суха погода і багато місцевих жителів пробують палити суху траву. Сьогодні зафіксовано 22 пожежі протягом доби, і воно збільшується. Хотів би звернути їхню увагу на те, що це є дуже небезпечно і може викликати великі пожежі на територіях. Було прийнято рішення щодо додаткової відповідальності за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Такі випадки вже були, не дивлячись на заборону продажу спиртних напоїв. Сьогодні на Раді оборони було прийнято рішення щодо вилучення їх транспортних засобів та передачі їх у Збройні сили України. Тому я всіх закликаю громадян, перед тим як сісти за кермо в нетверезому стані, подумати, чи потрібно їм це, крім того, що вони будуть нести адміністративну та кримінальну відповідальність, а автомобіль буде служити Збройним силам України. Міський голова проінформував суспільство про ситуацію з переселенцями у місті. Наразі їх у Ужгороді близько 5 тисяч. Також закликає небайдужих людей долучатися до волонтерства. Саме велика проблема зараз – це матраци і постільні принадлежності, білизна і продукти харчування. Тому я вкотре звертаюся до ужгородців, хто має ще якісь запаси оцих матраців, може десь вже не потрібно, десь вони в когось там стоять чи лежать. Будь ласка, приносьте до нас, це Сувенне гніздо, центр міста, і до наших навчальних закладів. Це 2-6, 2 школа, 6, 8-19, гармонія, 10-11, гімназія. Ми приймемо, тільки ми будемо вдячні, тому що, бачите, зараз сотні тисяч людей виїжджають. Міський голова закликає ріелторів та людей, які здають житло, не піднімати ціни. Питання про відновлення очного навчання поки що не розглядають. Вирішують питання про роботу дитячих садочків.